щодо моєї... Що в неї були люди так діяльні дуже. Тому що там був запалюючий зроблений сутворний луг. Луг був, а потім була січ. То я навіть була в Чотова січі, а запалюючий був луг. Але я ти всі вправи вміла робити, ще мала була. То вже то були які роки? 36-й, 35-й. То я ти всі вправи вміла робити. І дітей збирала малих, і їх вчила робити. То все. А які вірші до того говорилися, до тих вправ? Які, то, я вас зараз вам заспіваю, прослухайте. То луг вчив. А потім за німців зробили з лугу, вже назвали січ. То мене зробили навіть читовою січ. Я вела тую січ, я їздила до Бібрки на науку, на ті всі навчання, що то вчити мали, потім тую січ. І потім у Шоломеї вчила своїх тих січовиків. Хлопці вчили хлопців, а дівчата – дівчат окремо. А то таке було за польські. То таке співали. Бо під Боже великий єдиний. Боже великий єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа. То вчили. А потім вчили. А ще і шумить, то вже танцювали. І шумить, і гуде, дрібний дощик паде. А хто ж мене молодую, та й додому заведе. Не веди ти мене, обізвався козак на солодкі меду. Гуляй, гуляй, дівчинонько, я додому заведу. Гуляй, гуляй, дівчинонько, я додому заведу. Не веди ти мене, ой, я прошу тебе, бо я лиху злого мужа маю, буде бити мене, бо я злого мужа маю, буде бити мене. Набіг, хлопці, набіг, бо чорт мужа несе, як побачить мене з вами, того трастя розтрясе, як побачить мене з вами, того трастя розтрясе. Тут ті співали. То ми приїжджали, що все раз в місяць, ні, раз в тиждень сюди, і тут нас вчили то все, що ми мали вчити. А хто вас вчив? Може прізвище? А така була... як зараз, вона була родом з Звенигорода, її арештували за Союзу, в москалі її арештували, знищили її, в тюрмі загинула. Вона ще писала Данилик. Данилик, а ім'я зараз, її сестра Софія ходила зі мною до школи в Звенигороді, вона була старша. Данилик, забула, яке ім'я його, Данилик, вона писалася, Данилик. Софії, то її сестра. Чуєте, як вона? Забула як. Данилочка така зі Звенигорода, навчила нас тут. І багато тут було людей на тих навчаннях? З кожного села приїжджали. Ціла, там, де тепер стадіон, де грають футбол у нас, цілий стадіон був зайнятий тими січовичками і січовиками. Хлопці були в одному місці, дівчата в другому. Тут вчили хлопців, тут вчили дівчат. І то цілий район Бібрський, то всі приїжджали на ту науку. А потім на виступ тут приїжджали. А розкажіть нам, як відбувалися ті виступи? Що? Розкажіть, будь ласка, як ті виступи відбувалися в Бібрці? З яких літ я тут перебувала? Ні, ті виступи як відбувалися, як тих дітей всіх привозили сюди? Ага, ну то вже не дітей, то дівки були і кавалери. Ну, то розставили їх, вони замашеровували на стадіон і їх розставляли рядами, так як мали куди показувати ті вправи, їх розставляли рядами і вони тут виконували. Музика їм грала, вони під музику і співали, і танцювали. Але ще то, ще, крім того, що в Бібці виступали, потім їх возили на обласний вигляд. Виступ до Львова на обласний виступ. На площі Батька Сокола. Є такі у Львові площа Батька Сокола. Чули ви чи не чули? Так, так. Є. Так. То там на площі Батька Сокола, і там вони ще виступали. І там навіть на ти, а вже хоче йти до вас, але не пускайте. Не треба, значить, тут вчити.
на площі батька Сокола, то навіть там були січовики, малі такі, о, як я, то я так плакала, що я хотіла також виходити до них. Але то львівські були, і діти навіть виступали з ними, такі малі, з молоддю, з дівчатами, з хлопцями. В тих січовиках, що я їх вчила, то я була наймолодша між ними всіми. Між ними всіми тими, що виступали. Я була з 27-го року, а то вже такі були дівчата з 25-го, з 23-го, з 22-го, з 24-го. От такі були вже старші дівчата і такі самі хлопці.